Вітаю вас, я Ольга Колодницька. Сьогодні 28 серпня, в ефірі «Чернівецький репортер». І ми розпочинаємо випуск новин на телеканалі «Чернівці». А зараз коротко про основні події дня. В зоні проведення антитерористичної операції загинув ще один буковинець – Іван Ротар. Діти вимушених переселенців з Криму та Сходу України напередодні 1 вересня отримали шкільні портфелі. 28 серпня православні та греко-католики святкують Успіння Пресвятої Богородиці. В зоні проведення антитерористичної операції загинув ще один буковинець. Сержант 40-ї окремої артилерійської бригади Збройних сил України Іван Ротар віддав своє життя, захищаючи цілісність і незалежність нашої держави. Полеглий герой народився 13 січня 1972 року у селі Коновка Кельменецького району. До армії був призваний 14 лютого цього року. Він проходив службу під Маріуполем Донецької області і віддав найдорожче, захищаючи наше з вами мирне небо. Які переваги матиме будівельна галузь в умовах децентралізації? Про це говорили в стінах Чернівецької облдержадміністрації на виїзному засіданні Конфедерації будівельників України за участю представників влади краю. Які виклики та можливості принесе децентралізація для будівельників – про це далі у сюжеті. Актуальним на сьогоднішній день є питання децентралізації. Свою нішу у цьому глобальному законі займає і будівельна галузь. З 1 вересня органи місцевого самоврядування матимуть можливість створення державних архітектурно-будівельних інспекцій на місцях. Щоб налагодити зв'язок між будівельними компаніями та органами самоврядування, було організовано відповідне засідання. На сьогоднішній день ми запросили будівельні компанії Буковини для того, щоб вони могли знати, яким чином співпрацювати з органами місцевого самоврядування і зробити можливості для того, щоб і отримувати кошти, сплатити податки в місцевих бюджет, виконувати роботу, розвивати інфраструктуру, замінювати мережі. На сьогоднішній день в них з'явилися надзвичайно великі можливості з приводу доступу до фонду регіонального розвитку України. Метою є зменшення впливу державних органів, особливо інспекцій, які зазвичай сповільнюють строки будівництва. Тепер рішення прийматиме громада і всі проекти розглядатимуться на конкурсних засадах. Багато простіше, тому що, ну, по-перше, всі об'єкти, які стосуються комплексної забудови кварталів, об'єкти 4-5 категорії в будь-якому вигляді, вони всі погоджувалися на державному рівні безпосередньо в центральному апараті архітектурно-будівельної інспекції. Зараз я хочу сказати, що так, і в містах, скажімо, 4-та категорія вже відходить на місцевий рівень, і не треба для того їхати в Київ, щось там з ким обговорювати. Весь процес будівництва, весь процес від початку до кінця буде контролюватися безпосередньо органами місцевого самоврядування. Вони можуть це робити. Трохи Дащук, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». У Конституції України зазначено, що усі діти мають право на освіту. На жаль, більше 800 маленьких чернівчан, які стоять в черзі, так і не змогли піти в садочки цього літа. Причина проста – немає вільних місць. Як управління освіти намагається вирішити цю проблему, дивіться у наступному сюжеті. Загалом у Чернівцях функціонують 54 дошкільних навчальних заклади та 3 дошкільні навчально-виховні комплекси. Дитсадки у місті відвідують майже 11 тисяч чернівчан. Втім, більше 800 не знайшлося місця. Діти, які мали поступати в перший клас в школу, яким виповнилося 6 років, діти здорові, фізично готові, психологічно готові, інтелектуально, але батьки вирішили, що діти ще не підуть в школу, залишаться ще на один рік в старшій групі дитячого садка. От таких в нас є діток в середньому 370 дітей. Наразі тривають ремонти у дитсадках номер 9, 17, 34, 46, 47 та 43. Відбувається реорганізація школи номер 12 у навчально-виховний комплекс з 4 дошкільними групами. Незабаром буде відкриття дитсадка на 6 груп по вулиці Авангардній і на 4 групи на вулиці Героїв Майдану поблизу 33-ї школи. Також повним ходом відбувається реконструкція будівлі дитячого навчального закладу номер 30. Тут надбудовують другий поверх на 3 групи. І це ще не все.
Нарешті, за багато років, вистраждані Ленківці, вже розпочнеться будівництво садочка в Ленківцях на 8 груп на 160 місць. Вже виготовлений проєкт, пройшли всі технічні експертизи і зараз будуть проведені тендерні процедури на визначення того підрядника, хто буде виконувати ці роботи, і розпочнеться будівництво садочка. Реалізація усіх пунктів програми дасть можливість влаштувати у дошкільні заклади 620 дітей і тим самим зменшити чергу. Бажаючих потрапити в дитячий садочок настільки багато, що діток записують з самого народження. В електронній черзі стати на облік, в яку можна через сайт міського управління освіти, є інформація про усі дитячі садочки та наявні у них місця. Перший, до якого всі хочуть, а він всіх не може забрати. Наприклад, отут іде адреса, як він називається, адреса всі. Це тут такі заманушні картинки. Що там є в садочку, коли він заснований, які він надає. От дошкільні здійснюються роботу з такими напрямками. Тут розказує, що робиться. Для того, щоб стати на облік у цій черзі, батькам треба заповнити анкету і чекати, поки в садочку з'явиться місце, або просити управління освіти прийняти дитину у найближчих установах, де є незаповнені групи. Надія Величко, Сергій Бабій, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Діти вимушених переселенців з Криму та Сходу України напередодні 1 вересня отримали шкільні портфелі. Вручав головний шкільний атрибут та інше необхідне приладдя голова обласної ради Михайло Гайничеру. Більше про самі подарунки та чи залишились всі задоволеними – дивіться далі. Шкільні подарунки до нового навчального року дітям переселенців вручили в рамках проєкту «Покращення умов життя та соціальна адаптація внутрішньопереміщених осіб у Чернівецькій області», що фінансується Європейським Союзом. Волонтери розповідають, вирішили витратити виділені кошти саме на шкільне приладдя, адже воно є нагальною потребою переміщених сімей. Зараз нагальною потребою є, звичайно, зібрати дітей до школи, тому що зараз зібрати дитину до школи дуже дорого, особливо якщо це багатодітна родина чи родина, де мама одиначка, чи багато є у нас всяких проблемних родин. Щоб хоч частково допомогти таким сім'ям, волонтери закупили більше сотні шкільних портфелів та не забули і про канцелярію. В кожному портфелі вмістили пенал, записник, ручки, зошити, папки та ще багато іншого. Вони споряджені всім необхідним, є там все, що потрібно сьогодні учнів, є зошити, є все, що вимагає сьогодні перший клас. Вартість невелика, ми вибирали на підставі тендерних пропозицій, десь 800 чимось гривень повністю, власний портфельчик. Після короткого вступного слова розпочали вручення портфелів дітям з сімей переселенців. В першу чергу подарунки вручили цьогорічним першачкам. Батьки, як і діти, безумовно, таким подарункам дуже раді, адже зараз вони є особливо актуальними. У мене багатодітна сім'я, у мене 5 дітей, 4 школьника, один маленький. Дуже дорого купувати все. І за жилье платити, і канцелярію купувати. Все це дуже дорого. Двоє дітей йдуть в школу, один із них в перший клас йде. І зараз, на даний момент, це дуже актуально. Канцелярія, я дуже благодарна тим, хто це організував, тому що ми ще нічого не купували, а тут позвонили. Однак на цьому потреби сімей переселенців не закінчуються. Волонтери запевняють, що наразі є ще багато нагальних потреб, і часто вони не потребують значних коштів, а лише допомоги небайдужих. Таку інформацію вони постійно розміщують на своїй сторінці у соцмережах. У нас багато дуже потреб. Ви знаєте, у нас постійно щось відбувається. От зараз у нас попала в реанімацію людина в кардіодиспансер, лежить з інфарктом. Це ліки. І знову ліки по рецепту лікаря, кожен день там щось міняється, це, звичайно, це кошти. В Фейсбуці, в нашій групі «Волонтерський рух Буковини» ми постійно моніторимо потреби людей, ми постійно виставляємо, ми постійно звітуємо і, звичайно, дякуємо. Іван Бочелинський, Ярослава Боячук, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Місто-побратим Чернівців Конін передало маленьким українцям харчові набори та канцелярське приладдя. Дітки, чиї батьки переїхали зі Сходу України, разом з мамами і татами отримали подарунки у приміщенні міського Червоного Хреста. Ілля, Артем, Роман та Манюсінька, одномісячна Віра, разом з мамою Олею завітали сьогодні до міського офісу Червоного Хреста. Родина переїхала в Чернівці рік тому. Ольга розповідає, були пропозиції по працевлаштуванню. Луганськ, із самого центру. Ми приїхали на Буковину, тому що мали тут роботу. Приїхали спеціально, тому що знайшли тут, трудоустроїлися, я і муж.
І за цей рік у нас з'явилася Буковинка. Вірі тільки один місяць, але вона також отримала особистий рюкзак від міста-побратима з Коніна. Загалом співробітники Червоного Хреста передали наповнені рюкзаки та харчові набори 107 діткам з 46 родин. Списки, опрацьовані управліннями соціального захисту міста Чернівців, Першотравневої Шевченківської Садиєрською радою, по телефонах, які визначені були в списках, ми викликали людей, вони отримували з предоставленням всіх документів, учасника бойових дій, паспорт, прописка і також зараз наші переселенці з довідками, які живуть на території нашого міста. Чернівецькою обласною організацією та міжрайонними організаціями за минулий рік та поточний період цього року було надано допомоги на суму 145 тисяч гривень та охоплено 922 особи. Звичайно, діти прямо на місці розбирали отримане, розглядали і навіть їли. Батьки кажуть, це неабияка допомога сімейному кошторису. Мені кажется, это очень, ну, как бы очень большие деньги. Мені кажется, если вот сейчас ребенку купить даже просто костюм, он около, ну, я узнавала, около 1000 гривен стоит, не считая канцелярии. Вот нам, как бы, слава Богу, в этом году помогли, как бы намного легче. Чимало дітей зі Сходу підуть у чернівецькі перші класи. Для них шкільна наука у дивину. Ті ж, хто переїхав з уже отриманим багажем знань, кажуть, що школи усюди однакові. Що в Луганську, що в Чернівцях. В 7-й гімназії перейшов в 10-й клас, продовжую вчитися. Швидко адаптувався, зі всіма подружився. Напряжених відносин ні з ким немає, зі всіма дружу. Нормально. Загальна вага гуманітарної допомоги – 3 тонни 620 кілограмів. Вартість – 47 тисяч злотих або ж 269 тисяч гривень. Тим, хто не зміг доїхати до офісу Червоного Хреста, допомогу трохи згодом привезуть додому. Надія Величко, Сергій Бабій, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». «28 серпня православні та греко-католики святкують Успіння Пресвятої Богородиці. У Чернівцях з цієї нагоди відбувся молебень на площі Пресвятої Марії. Кілька десятків вірян зібралися, аби помолитися за припинення війни та встановлення миру в Україні. Адже Богородиця завжди була заступницею для бійців. Чернівчани вже традиційно зібралися на площі, аби прочитати спільні молитви за Україну. У день Успіння Пресвятої Богородиці віряни прийшли на площу Пресвятої Марії. Саме перша назва цієї площі у давні часи, ще за Австрійської імперії, називалася Маріїнплац. І вашими молитвами, нашими спільними молитвами і благанням до Пресвятої Богородиці і за її заступництвом ця назва була відновлена. Богородиця заступається за всіх своїх вірних. Вона стає дійсним охоронителем. Богородиця завжди була захисницею та заступницею для християн. Господь наш Ісус Христос каже святому Іоанну Богослову, а в його особі всій нашій церкві православній, що ось це мати твоя. І таким чином він звертається до всіх нас. Богородиця стає матір'ю всіх християн. Аби помолитися за припинення війни та встановлення миру, прийшли і ці вірянки. Жінки кажуть, що щорічно беруть участь у святковому богослужінні на площі Пресвятої Марії. Могла б в честь Святої Богородиці Марії, яка була захисницею цього світу, цього людства. І приходимо сюди щороку. Це вже тут четвертий раз, як це святкування проходить тут. Які люди зараз забросили, вже нічого не розумію. Бачите, скільки людей. Прошлого року більше було, в цьому році вже зовсім мало. Ну, я як родила це з цим, так і до смерті буду тримати. Ольга Колодницька, Денис Науменко, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». У житловому комплексі «Водограй», що у Чернівцях, влаштували свято з нагоди відкриття, так би мовити, громадського простору мешканців. Дитячий майданчик, центральна алея, шахова дошка, великий фонтан – це далеко не повний перелік того, що звели заради приємного та ефективного проводження вільного часу мешканців новобудови. На свято завітало чимало мешканців житлового комплексу «Водограй» та тих, хто планує тут жити. Це не дивно, адже кожен тут знайде не лише оселю, а й має можливість весело та з користю провести час. Перше, на що звертаєш увагу – це яскравий дитячий майданчик. Нам більше подобається тут те, що тут є дитяча
дитячий майданчик, і тут дуже і прекрасні квартири, і прекрасний будинок. Ну тут в основному дуже буде класно жити, коли ми сюди переїдемо. Все гарно, все дуже зручно, і ми дуже задоволені. Ми взагалі дуже вдячні забудовникам, що вони нам зробили таке свято сьогодні і для дітей, і для дорослих. І наскільки я знаю, у нас в місті немає жодного такого двора, що був такий дитячий майданчик, і взагалі діти в захваті. Житловий комплекс розрахований на 32 під'їзди, розташований на території 4,5 гектари. Тому для досить великої кількості мешканців було розроблено і відповідне проєктування двору. Відкриття двору, про який ми давно обіцяли нашим клієнтам, який не залишився обіцянкою, а він зараз здійснений. І функціонує дитяча площадка, функціонує фонтан, функціонує шахматна дошка і багато іншого для того, щоб наші люди змогли після роботи не тільки піти і дивитися телевізор, а змогли тут відпочити, розслабитися, поспілкуватися з сусідами. Окрім цього, планується продовжити центральну алею та побудувати капличку і ще один фонтан. Також до кінця року у житловому комплексі відкриють фітнес-зал та кафе-пекарню. Я би назвав це відкриттям громадського простору, про який ми, власне кажучи, і говоримо, що нам треба створювати середовище для людей, середовище для мешканців багатоповерхівок, де можна і відпочити, і з дітьми, скажімо так, розважитися, і просто посидіти, почитати книжку. І переконаний, що це є дуже такий гарний приклад, напевно, найкращий такий громадський простір, який влаштований сьогодні в місті Чернівцях. Ну, а завдання влади також наслідувати його і створювати подібні острівці гарного настрою в інших мікрорайонах міста. Під час святкування усі присутні мали можливість насолодитися урочистим концертом та взяти участь у розіграші дороговартісних призів. Ольга Колодницька, Сергій Бабій, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Депо «Центр» запрошує усіх чернівчан та гостей нашого міста відсвяткувати п'яту річницю «Фентезі Таун» разом. Вже у неділю, 30 серпня, саме тут на вас чекатиме безліч приємних сюрпризів. Подарунки, конкурси, феєричні виступи, майстер-класи та ще багато іншого. Детальніше про свято в нашому наступному сюжеті. Вже традиційно торгівельно-розважальний центр «Депо» дарує чернівчанам позитивні емоції. І вже цієї неділі саме тут відбудеться святкування п'ятої річниці «Фентезі Таун». Розинкою свята це буде фантастичне паперове шоу, будуть проводитися квести, будуть проводитися майстер-класи. А в кінці програми буде проводитися розіграш планшету для відвідувачів «Фентезі Таун», які завчасно поповнили карту на 150 гривень. Тут для всіх гостей відбудеться ярмарка послуг, під час якої позашкільні навчальні заклади нашого міста пропонуватимуть дітям опанувати нове хобі. Також 30 серпня в ТРЦ «Депоцентр» відбудеться шоу інструкторів ролер-школи «Фентезі Таун». Проте свої вміння демонструватимуть не лише професіонали цього виду спорту. Під час ролер-конкурсів свої вміння зможе показати кожен бажаючий. А квест «Пошук скарбів» приємно здивує ваших дітлахів. Дуже приємно, що це свято нарешті у нас відбувається, тому що це перша річниця, перший ювілей, тому ми раді будемо бачити усіх чернівчан та гостей нашого міста на нашому святі «5 років Фентезі Таун». Зробіть це свято по-справжньому сімейним, подаруйте своїм дітям позитивні емоції, гарний настрій перед початком навчального року. На сам кінець гостей свята частуватимуть смачним святковим пирогом від Milk Family. Відсвяткуйте п'ятиріччя Фентезі Таун разом із ТРЦ «Депоцентр». Початок свята об 11 годині. Дар'я Товпіч, Сергій Бабій, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». На цьому у мене все. Про підсумки цього тижня дивіться у суботу о 18:00. На все добре.